Бекстейдж життя спортсменів та бізнесменів України. У четвер о 20-й. Надя Васіна Шоу. Мої гості – це лідери, які змінюють країну. Вітаю усіх, з вами Надя Васіна Шоу та я, Надія Васіна. Говоримо сьогодні, як завжди, про спорт, про реабілітацію, про спортивні здобутки і про наших захисників, наших героїв. Нагадаю, що партнер проєкту «Морщинська спорт» – правильна вода, що підтримує гідробаланс в організмі. «Морщинська спорт» – перше правило тренувань. І, як завжди, дякуємо нашим захисникам. І один з наших захисників ось зараз переді мною сидить. Сергій, привіт. Вітаю. Твій позивний джедай. Джедай. Ти азовець, боєць бригади Азов. Ти був на Азовсталі. Ти воюєш з 15-го року. І ти півтора місяця тому, плюс-мінус, повернувся з полону, де ти був майже рік. Це вірно. Капець! Я... Я не сам в шоці. Вау! What the hell? Слухай, ось про цей і шок, і позитив. Я, ну, по-перше, я і ми всі дуже раді, що ти живий, здоровий візуально, і ми поговоримо про ментально. Здоровий чи ні, вибач, але таке питання, але воно, ну, максимально актуальне на сьогоднішній. Треба піднімати, треба обговорювати. Так, ми будемо про це говорити, про твої поради, про те, що як зараз, слава Богу, ну, постійний процес обміну полоненими йде. І, коротше, в мене купа питань. Скажи мені, будь ласка, ти півтора місяця тому повернувся з полону. Ти зараз тут. І ось що в твоїй голові, окрім «я сам в шоці»? На думку одразу приходить момент з фільму «Джокер». До слова, це єдиний фільм, на який я ходив в кіно 4 рази. От настільки мені сподобався. І він там сидить перед чиновникам і питає: ви питаєте, чи є в мене похмурі думки? Все, що я маю, це похмурі думки. Ні, це я жартую. Просто згадався такий цікавий момент з фільму. Ну, про тебе так не скажеш. Ну, мабуть, да. Мабуть, якось психологічно вдалося втримати ось цей якийсь захисний бар'єр і вдалося не зламатися, бо насправді спостерігав дуже різні історії, як досить такі сильні вольові люди, ну, які проявляли себе, вони часом дуже крепко ламалися. Ну, це так було досить неочікувано. А люди, які навпаки, ну, від них ти такого не чекав, вони себе проявляли зовсім з іншої сторони. Це був такий, власне, дуже цікавий соціопсихологічний досвід. Спостерігання за цими кризовими ситуаціями, як в них поводять себе люди, як вони проявляють себе, ці відносини, це, ну, це просто неймовірно цікавий досвід. Ну, такий, говори... типу, важкий, паршивий, але дуже цікавий. Ну, гаразд, давай тоді зробимо таким чином. Поговоримо про Азовсталь, те, що ти можеш розказати. Я розумію, що є деякі речі, які, може, поки не можна розповідати. Є деякі речі, які можна розповідати. Ми, ну, це страшенний серіал під час повномасштабного вторгнення, коли ми дивилися за тим, що там відбувається. Я пам'ятаю, я сама всім кричала і писала, що робити, куди біжати, як до вас дістатися. Ну, знаєш, такі трішки сумбурні, неадекватні думки, тому що ми розуміємо, що якщо ви суперпрофесійні військові, гвинтокрилами не могли дістатися до Азовсталі, щоб вам же привезли, ну, ваші колеги чи ваші ну, інші бійці, то я думаю, як там ми, типу, звичайні, без зброї, а з іншого боку, думаю, може, без зброї так і треба біжати, вам щось нести. Це був жах. Це був жах за вами спостерігати. А що було всередині? Коли, як ви взагалі туди потрапили? Чому саме на Азовсталі ви були? Ну, тобто, чому саме така база? Азовсталь, власне, як форпост останній, ну, крайній, на якому ми знаходились, це були наслідки пролому нашої оборони. Тобто на самому початку оборона стояла по периметру і навіть за межею міста Маріуполь. Тобто з самого початку оборона йшла по його периметру. Тобто, з вами азовці були і ще деякі бригади, правильно так, розумію? В Маріуполі на той момент була Національна гвардія, це військова частина 3057, був Азов, морська піхота,
які невеличкі підрозділи Збройних сил, ТРО і поліція. Здається, всіх згадав. І ось всіми цими силами, цією всією величезною селянкою доводилося керувати і вести оборону. От. І, власне, те, як всі опинилися на заводі, вже стало результатом того, що потрошки оборону проламували, нам доводилося або просто залишати позиції, відступати там і робити якісь маневри, або укріпрайони просто, ну, просто їх руйнували і зносили, там просто не було де, просто купа цегли і просто нема де ховатися вже. Такі, оп, чуваки, назад потрошки відтягуємось. Бо потоки, які туди йшли, вони, ну, просто нескінченні. Просто вони йдуть, танки їдуть, їх палять, а вони все одно їдуть. І такі, у нас, якби, ресурс невичерпний. На стилу немає, підвозу БК немає. От все, що там було на той момент, ну, от з тим і працювали. Тому, власне, так, потрошки. І в результаті закрилися на заводі «Азовсталь», де вже вели, скажімо так, крайній етап оборони міста Маріуполя. Я навіть не уявляю просто, як можна вести зсередини таку оборону, тому що, ну, те, що я бачу, те, що я розумію, ви заховані, ну так, ховаєтесь в Азовсталі, величезна територія. Uh-huh. Ви не бачите, що відбувається. У вас там нема такої кількості пташок, я не знаю, чи взагалі вони були у вас на той момент. Ні, не були. Окей. Ми були, але там вони. Ну ось, тобто ви не знаєте, що відбувається. Зі зв'язком, ну, 100% якісь то проблеми. Ніяких старлінків, чи може один-два щось там було, але були кілька штук на, ну, але знову такі ставало, скажімо, не все менше. Їх якось партію завезли, стало все нормально, але потім навіть такі маленькі осколочки в нього прилітають. І це штука, яка не розрахована на такі умови. Тому їх ставало все менше, критично менше, їх там ремонтували, але. Скільки вас туди зайшло? Ну, плюс-мінус. Ой, я боюсь помилитися в цифрах зараз. Чесно, не запам'ятаю. Ну, дуже багато. Там тисячі? На тисячі, да. Тисячі людей. Це всі підрозділи. Залишки морської піхоти, яка перебралась на Азовсталь, пішла в іншому напрямку. Там ТРО, залишки поліції. Там. А якщо згадати по мирному населенню? Також було. Цивільні переховувалися на території заводу, в підвалах. Там. Я пам'ятаю, а скільки там? Ну, було багато чи ні? Бо я бачила, там різні цифри говорили постійно, і плюс хтось намагався то виходити якимось чином, то десь вони зникали, то ще щось, якась, ну, історична капашня така була. Ну, я можу говорити лише за те, що я власними очима бачив. Там, в тому районі, де я працював, там було щось десь до півсотні людей. Там і діти, і кілька дуже старих людей, і, ну, в основному, більше жінок і дітей. Чоловіків мало. Нагадаю, що партнер проєкту «Морщинська спорт» – перше правило тренувань. Джедай навпроти мене, захисник України, азовець, людина, яка просиділа в полоні у рашистів майже рік. І зараз, слава Богу, сидить в нашій студії. Дякую тобі. Алілуя. Дякую, що ти живий, здоровий. Дякую за те, що ти, хлопці, робите. Бо, ну, я не знаю, якщо б не ви, ну я навіть страшно уявляти, що було б, якщо б не ви з 14-го року. О, якби не ви. Ну, ми допоміжна сила. Допоміжна. А всередині, значить, як можна було, як взагалі ви планували оборону самих себе, ну, і Азовсталі, і мирного населення, коли ви майже нічого не бачили, майже нічого не чули, окрім прильотів, окрім грохоту, окрім темряви, окрім відсутності нормальної провізії, нормального лікування, тепла, я не говорю про помитися в туалет, там сходити, все це. Як? Ну, тут одразу на думку приходить два найголовніші, як на мене, чинники. Перший – це адекватне командування. А обороною Маріуполя керував наш командир Прокопенко Денис на псевдоредіс. Неймовірної сили інтелекту і духу людина, просто, ну, просто сталева. І якби не він, ну, чесно, от реально я не знаю. Я не знаю, як би відбувалася оборона Маріуполя, якби не ця людина.
Це перший фактор. І другий фактор – це професіоналізм. Це професіоналізм. І насправді, знаєте, я думав про це, чи відбулося якесь диво. Та ні, диво не відбувалося, просто Азов проявив себе. Власне, ми всі ці роки розвивали цей, ну, наш професіоналізм, рівень підготовки ставили, закидували собі нові планки, до яких треба тягнутися. Ну, будь ласка, ось результат. Ось результат, коли такої кількості при відсутності постачання, евакуації, медичної допомоги, провізії і так далі, стримувати такі сили, ну, це професіоналізм. Це результати дуже, ну, багаторічної планової роботи, дуже серйозної і дуже, ну, дуже наполегливої. Ось це якраз, як мені здається, дуже гарний приклад того, що ми маємо прямо наразі, сьогодні, ну і в принципі після там жахливих боїв в аеропорту, ну ще тоді, 16-15 рік, ось що всі мали робити, розвиватися, і включно мирне населення. Тому що саме завдяки професійним бійцям, як ви, зараз і тримається фронт, і мобілізовані навчаються таких, як ти, і твої, ну, твої побратими. Тому що ось цей досвід і реально зробив чудо, в принципі. Ну, в якомусь сенсі можна так сказати. В якомусь сенсі. Гаразд. А якщо подивитись на те, що там відбувалось, там було мирне населення. Ви ж, в принципі, і піклувалися і про них. Ви привозили їм їжу, воду, потім ви для себе щось там брали. Якось це був розклад, я не знаю, битовий, там, поспати, поїсти, з мирними поговорити, помитися. Як це все відбувалось там? З самого початку вибудувалася взаємодія так, що, ну, в хорошому сенсі, ми не чіпаємо їх, вони не чіпають нас. Тобто наша комунікація була зведена до якогось необхідного мінімуму, типу, там провізії, допомоги або якась інша комунікація, тобто вони тримаються там своїм соціумом, ми працюємо, щоб, ну, не відволікати просто і не наражати їх, власне, на небезпеку. Ділилися провізією, так, ну, залишками, яка є, вода, їжа і так далі. Де це все брали, буквально в прямому сенсі слова відкопували, бо після авіаударів дуже чисельних склади, там сховища з провізією, там їх просто засипало, тому там деякі або хвилини затища, там дні затища, то користувалися і просто рюкзаки і побігли просто викопувати провізію. Там, і... А як вам її доставляли? Скидали з гелікоптерів, підвозили? Було тільки те, що тут було і все. Не підвозили? На час оточення міста. То нічого зовні не заходило. Ну, я пам'ятаю ці відео, коли на гвинтокрилах намагалися до вас дістатися, щось там, чи люди, доставляли? Люди, зброя і найнеобхідніша техніка. Оце тобто, привозили? Так, да, привозити сесійський вертольот, там це надто ризиковна, безглузда місія, тому, ну, доставляли лише найнеобхідніше. Ну, зрозуміло, а... А, і медикаменти ще. А їжа? Ну як? Ну, це ж, ну, голодний шукали, на адреналіні. Шукали, знаходили, просто мінімізували витрати, якось раціоналізували там і так далі. Ну, я вибачаюсь, а якщо говорити про бит? А тут уже як хто собі влаштує. Тобто були деякі бункери, там, де, в принципі, люди собі і світло робили, і там проводили навіть радіо, а хтось жив там як чухан. Ну, так, але досвід показує, що азовці завжди вміли собі побут організовувати, бо там, ну, на час, скажімо так, до повномасштабного, коли ми працювали, скажімо так, в більш контрольованих умовах, то на позиціях, ну, ми їх облаштовували завжди дуже добре. І кожен азовець знає, що хоче жити, то копай, да, хто краще копає, той довше живе. Тому і бліндажі у нас завжди були нормальні окопи, і облаштування цих окопів там, і, ну, якщо надовго заїжджали, то вплоть до того, що там навіть облаштовували собі якийсь телевізор з Sony PlayStation ставили. Просто мали якусь розраду в вільний час. Тобто, ну... Ну, це насправді дуже важливо, тому що іноді я коли, ну, коли тиждень, 10 днів тому приїхала з фронту, і теж мені пацани кажуть, я кажу, я до вас заїжджу там в окопи, прям, да, хорошо, картриджі, захвати. Я говорю, кого?
ну там гра така, чи не картриджі, як вони називають. Я говорю, що? Я говорю, взагалі не розумію, для чого це. Я кажу, ні, треба якось там, чи Нінтендо в них оце було, я не пам'ятаю. Ну, така мобільна штука грати. І там теж завантажувати треба. Ну, коротше, якусь цю фігню для ігор. І я думаю, блін, з одного боку треш, а з іншого, коли ти сидиш в окопах і постійно щось прилітає. Конечно. Про що думати? Хоча б погратися в нереальні онлайн-танчики чи що там. Та просто відволіктися, бо кукуха їде, якщо ти постійно сидиш і так і зосередився тільки на цьому. То... Слухай, то можна. А від вас, професійних бійців, які, слава Богу, всі ці роки з 14-15-го працювали і відпрацьовували свої навички, до мирного населення, зрозуміло, що ви так трішки відокремлені, щоб один одному не заважати і кожен, щоб займався своїм, але як вони переживали все це? Там паніка, істерика, нерозуміння. О, ні. Ні? Ні, насправді я бачив людей часто усміхнених. Вони там собі для дітей організовують якісь там кружечки малювання і так далі. Ти в бункер до них заходиш, то там якісь малюночки висять, якісь поділки і так далі. Тобто вони самі собі знаходять, які знаходили. Різні заняття теж для того, щоб просто з розуму не сходити, якось розважати себе, адже ну, ви зважаєте, що вони живуть в бункерах, а там 24/7 одна і та сама пара дня. Тобто ти не відчуваєш ні день, ні ніч, і ну, що треба себе розважати, дотримуватись чітко там графіку, так, от тут ми встаємо, тут ми вже лягаємо, там, і так далі, для того, щоб підтримувати якісь циклічні процеси. Ну, бо це важко, дійсно, коли ти там днями, тижнями, місяцями не бачиш, ну, як не те, що повністю не бачиш світла, але ну, підніматися нагору часто було дуже небезпечно, тому велику частину вони проводили під землею, так. А були якраз такі моменти, що, ну, дійсно, вийшли подихати повітрям? Тобто ви якось сказали, от тут зараз безпечно, зараз більш-менш тихо, от тут постійте, чи вони самі вже розуміли? Бо це ж також небезпечно, якщо хтось кудись вийшов, туди щось прилетіло. Ну так, да, для того, що власне ми і комунікували там, що зараз небезпечно, ну, бо якби було у нас більше оперативної інформації. Тому да, зараз не можна, зараз можна. Там вони підходять, чи можна нам піти кудись там підзарядити акумулятор. Ні, зараз не можна, бо планується якась операція. Ну, так і жили, так. Да. Тобто просто узгоджували свою діяльність і все. От я зараз не можу згадати, знайти. Я була на Азовсталі ще у 17-й, чи якийсь то рік. І якраз, ні, навіть 18-19 ми заїжджали, там я приїжджала в Маріуполь до хлопців, якраз я там бачила, як Маріуполь гарно, круто виглядав. О, так. Да. Кафешки, площі, все так це видно. 18-й рік? Мені здається, 18-й. 18-19-й, щось таке. Ще початок. Да. Я бачив десь 21-му році. Ну, я розумію, так. Ну, от я була до карантину, роки за два точно. Карантин 20-й, ну ось. І мені так дуже приємно було побачити, як воно все охайно, класно і круто. І ми якраз заїжджали на різні місця, і в мене якраз фотографія є... з там такі величезні, ну якийсь ангар і величезні металеві двері, такі вони там, я не знаю, декілька метрів там висоту 3-4, їх там руками в принципі не розтягнеш, вони якось так як рулет, бум, роз'їжджалися і з'їжджалися. І я якраз там, ну, мене сфотографували. Ну, от, і, ну, таке щось, і коли почалося це, я так думаю, боже, я пам'ятаю це, бачу, там холодно. Ці рельси скриплять, постійно щось їздить, щось скрипить там, ну таке. Я колись, як шанувальник такої, знаєте, індустріальної естетики, десь є в цьому якась там своя історія, завжди хотів потрапити на територію заводу або Ілліча, або Азовсталі з екскурсії, там походити, подивитися. Походив, бійся своїх бажань. Напроти мене Сергій з позивним «Джедай», захисник України, боєць бригади «Азов». І ми зараз поговоримо про полон, як ви потрапили і як ти рік прожив в цьому аду чи не аду, що це було, ти зараз нам розкажеш.
Ми говорили про те, що ти мріяв і любив індустріальну культуру, естетику. В тебе, як в Діснейленд, був прохід туди 24/7. Все. Корбен Даллас Мультіпас. Мультіпас, це було король просто. От керуй всім, чим хочеш. Давай так, до полону. Скажи, що було, ось зараз ти вже аналізуєш, пройшло багато часу і багато подумати можна було. Що було найскладніше під час оборони Азовсталі? Для тебе чи для бригади? Власне, самі бої. Власне, самі бої, бо вони досить виснажливі були, і будь-яка вилазка, вона... це не обов'язково було там вступати в бій або рухатись в напрямку там лінії фронту, зіткнення і так далі, щоб зловити якусь або кулю, або уламок. Зі зброї стріляти вже практично перестали. Тобто, в основному це працювала або артилерія, падала бомба і так далі. Тобто, таких стрілкових боїв були, але... Я вибачаюся, я просто не дуже розумію. Всі ми бачили Азовсталь. Це велика така територія, різні будиночки, різні якісь тут, як воно називається, в землю, бункера, ангари, дуже багато проводочків різних, там щось дим якийсь то йде. Як там можна бій вести? Я не розумію. Просто вас зверху фігачать, ракети літають, артилерія залітає. Корабель. З корабля стріляють. 360 плюс зверху. І що, як? Що можна було робити? Так. Що можна було, те й робили. Ще й вдавалося якось працювати ефективно. Я просто взагалі, для мене це треш. Я зрозуміла, що я звичайна людина і там не освічена в військовій справі, але ось я нещодавно приїжджала, дивилася, знімала, як хлопці 59-та бригада, який зараз Сухаревський управляє, Вадим, привіт. Як вони працюють, вони там наводяться, так, стріляють, я все нібито технічно я розумію. Але коли там до справи діло доходить, я не розумію. Вони кажуть, тут приліт, давай біжимо, ховаємося. Вони якось знають, куди воно летить, як воно летить. Це досвід. Це досвід, де ти вже там часом просто на слух уже, або зброю, калібри розрізняєш по звуку. Там куди воно летить, там в тебе, не в тебе, там далеко, недалеко. Це досвід, професіоналізм. А якщо навколо вас постійно все літає? Там же постійно все літало. Там, я там, не знаю, тихі дні у вас... Лічні хвилини були за день. Ми ж не сиділи там, як сліпі котенята. У нас була оперативна інформація, у нас була інформація про повітряні загрози, виліти літаків і так далі. Тобто ми плюс-мінус розуміли, коли літаки там піднімаються і так далі. Тобто, плюс-мінус ми оперативну інформацію знали, плюс знали, чого очікувати. Тут зона прострілюється, тут ні, тут там можна перебігати, тут не можна. Тобто, оперативна інформація, вона збирається, оновлюється постійно там. Тобто ти знаєш, де можна пробігти, де можна пройтися, де там залітають коптери, де не залітають. А це була велика проблема, бо росіяни літали ударними безпілотниками, які там скидують постійно всяку штуку і таке. Просто ти знаєш, якщо ти знаєш, чого очікувати, то, в принципі, ти вже більш-менш вже готовий до цієї дії. Ти знаєш, де заховатися, там, якщо переміщаєшся, там, раптом що, там укриття, туди я пригну, туди, і ти собі вже там, раптом щось, певно, ти сховався собі, перечекав, десь там під вагоном упав, перечекав цей обстріл, побіг далі собі. Якось так воно працювало. Уже я не знаю, я хочу плакати, я просто, це настільки... Я теж буду плакати. Давай оберемо, чи ти, чи я хтось. Серйозно, папір, я плачу. Тому що, знаєш, це така нереальна реальність. Я пам'ятаю, коли Сергій Лойко, колишній журналіст Los Angeles Times, він приїжджав в аеропорт Прокоф'єва, коли були бої там, 15-й рік, 14-15-й. І він казав, от я так чекав цю фразу, він в аеропорту був, що зараз вийде Спілберг, скаже, все знято, і всі розійдуться. Це така нереальна реальність.
Скажи, а були такі моменти... Так, да, реально, це нереальна реальність. Це досить влучна фраза. Да, бо часом реально такі штуки, що ти навіть в кіно такого не бачив, а це відбувається просто так зараз. Літаки літ. Ну, а от що тобі таке запам'ятало, що, знаєш, там, ну, і не дай Бог, там, флешбеки, там, вночі, там, підстрибуєш в ліжку, чи там, в день, там, чи просто в голові, знаєш, якісь то картинки. Є щось ось з нереальної реальності? Ну, мабуть, з такого найефектнішого, дуже кінематографічного, це була нічна вилазка за медикаментами. У нас вони тупо закінчувалися вже. Було дуже багато поранених, і треба було там і рани обробляти, і так далі. І вночі полізли за медикаментами, і назад вже повертались, і там якраз працював літак. І пощастило, там рухались вздовж вагонів. Всі почули, що він наближається, що постійно ці освітлювальні міни злітають, і ти кожен раз думаєш, так, це, мабуть, мене засікло. І ти такий, ладно, біжимо. І якраз ми перебігали відкритий участок і чуємо літак. От, і він якраз, ну, не знаю, мабуть, метрах, ну, метрів 50, мабуть, над нами пролітає, прямо над нами запускає ракети. І я бачу, як вони летять, ну, ми падаємо, ховаємось. Бачу, як летять ці ракети, там будівля була, такий вибух, іскри, літак, туди, ну просто як в кіно. І ти такий дивишся, там падає все довкола. І ти такий, ого, нічося. Ну і що, побіжали далі. Чуєш, а от такі моменти не буває, що, знаєш, все стрьомно, і типу хочеться там, ну, назад, от кудись ховатися, ні, все, баста, десь зайти, я не готов більше. А зараз? Ну, тоді. А це допоможе? Ну, не знаю, я як дівчинка, наче не трусіха, але іноді моменти я така думаю, а чи варте воно того? І в мене, знаєш, всередині таке, ні, Надя, зачекай, стоп, а ну проаналізую, чи варто зараз їхати туди на позицію, бо там, ну, Бог знає, що буде. Незрозуміло, і мені пацани кажуть, ну, коротше, якщо що, то ховайся, прячусь, траншея, а якщо не встигнеш, ну, коротше, ну, ти розумієш, це війна. І ти такий, чорт, точно, стрьомно. І знаєш, аж всередині так все, ну, знаєш, що я кажу людині, яка захищала Азовсталь. В такі моменти часто вони там бували? Чи ви якось в якомусь іншому світі, знаєш, вас вже емоційно ви перейшли на якийсь інший рівень, я не знаю, рівень Бог, рівень, я не знаю, супергерой там якийсь, то і емоційно ці страхи давляться? Бо я говорю, а в мене вже серце, знаєш, коли шматить. Це, це питання просто відсутності вибору. Тобто ти вже опинився в ситуації, тобто тут, мабуть... Ну, я не знаю сказати все, я буду сидіти тут в бліндажі... Зібрався, пішов такий. Все, я пока. Ні, ну так же це не працює. Тобто ти вже опинився в цій ситуації і маєш тащити. Тобто, ну, найкраще переносили такі умови люди, які... Життєво дотримувалися якоїсь стоїчної життєвої філософії, от те, що життя дає, от ти його і сприймає. Ну, типу, є у тебе вибір? Ну, немає, чувак. Ну, все, ти вже тут. Давай, грай по правилам. Ну, але такі були вони, просто, ну, десь ховалися, там, відсиджувались десь і так далі. Ну, по-різному, різні люди. Ну, я їх за це, якби, не, в більшості не засуджую, бо... Бо психологія, це, ну, не кожен може вивозити такі історії. Ну і часом люди казали, то просто, чуваки, я просто буду заважати. Ну, окей. Таке було. Боже, знаєш, найстрашніше, от я зараз плакати не можу, це підбити моє око болить. Але знаєш, що таке для нас страшне було для людей, які не були, ну, там, біля вас, що ми нічим не можемо допомогти. Тобто ми спостерігаємо цей жах. Але ми нічого не можемо зробити. Ну, окей, ми щось зібрали, якісь та речі, а нам кажуть, а як доставити? Ну, можеш біжати, тебе вб'ють, ну, типу, ну, нема варіантів. Якийсь то якось хтось потім вже почав, ну, коли вже це почалось, ну, якісь там були пробіли, типу, хтось виїжджав кудись. Я навіть не розумію, як хтось там машинами намагався місцевих вивозити. Ну, але знов-таки це були цивільні.
А ви були там всередині, ну, з залишками, так грубо кажучи, цивільних. І це був для нас такий жах. Я пам'ятаю, всі мої коло друзів, всі: «Надя, а що там? Надя, а як поїхати? А що давай ми зробити? А ми купу всього зібрали. А що?» Я кажу: «Ну, зібрали, ну, з'їжте це, чи я не знаю, що зробити». Ну, типу того, всі, ну, всі були так налякані безсиллям своїм, просто безсиллям. Так, да, це бісить. Реально, коли ситуація, ти хочеш втрутитися, але не можеш. І ти такий. Да, розумію. Що сталося з полоном? Як ви туди потрапили? Наказ, згідно наказу. Наказ Верховного Головнокомандувача про припинення оборони заводу «Азовсталь» і здачу в полон підрозділом Російської Федерації. Якось приблизно так він звучав. І ви, як бригада, ось і Редіс, що ви сказали, так, зібрали манатки, пішли. Чи у вас були якісь вагання, типу, стільки всього пройшло, і які ваші думки? Тому що ми видихнули, тому що ми думали вже, знаєш, ну, я за себе говорю, типу, це жахливо, ми дуже боялися за полон, що з вами буде в полоні, але ми сподівалися, що такий розголос вже пішов по всьому світу, що якщо вас заберуть в полон, то не будуть там знущатися. Ну, зараз розкажеш, так. Да. Це був наказ Редіса. Він, якби, за всі ці роки поставив себе такою людиною, що окей, Редіс сказав, робимо, значить робимо. Ну, ніхто в цьому не сумнівався. Ну, треба, значить треба. І ось... Значить, він уже про це все подумав. І там, насправді, ще до рішення полону, там були ще історії, про які, на жаль, не можу говорити, де, ну, знаючи, які ти в цій людині не то, що не сумнівався, а ти ще більше не сумніваєшся. Тому так. Ну, ось ми виходимо в полон. Ви виходите, йдете, і от реально чисто коридор, типу, ніхто вас не стріляв, от реально, тому що є там Іловайський котел, там ці виходи жахливі. Це, по-перше, це було також дуже грамотно сплановано. Це не відбувалося за один раз, власне. З тої точки зору, щоб могли бути ось такі історії. Це розтягнулося на, я не пам'ятаю, там щось 4 чи 5 днів, щось типу такого. Тобто це відбувалося протягом якогось часу. І ми не могли просто так встати з позиції оборони і сказати: «Ну все, ми пішли, пока». Тобто підрозділ виводились дуже плавно, дуже обережно, зберігаючи оборонний потенціал, щоб в будь-який момент, при будь-якому наступі, ми мали ще резерви там і так далі. Тобто, ну, це дуже було важко, але дуже грамотно сплановано. І от позиція, на якій я працював, в один прекрасний день командир якби отримав наказ, що по радіо, що так і так, така позиція, там, такий-то час, висувайтесь. Ок. Стали, зібралися, пішли. А на виході там вже починалися на певному обумовленому рубежі, починалися вже підрозділи. Ну, важко сказати, росіян, може там ще якісь ДНР, ЛНР були, то я не знаю. Але по гавяжим обличчям було видно, що деякі з них були, ну, якби такими. Людину одразу по обличчю видно, чи він фаховий, професійний військовий, чи ні. Ну, спокійно все абсолютно вийшло, здали зброю, там, йшли. Було цікаво навіть момент, що потім спілкувалися вже з росіянами, і вони кажуть, що було навіть по обличчю видно, де Азов виходить, а де решта підрозділів. Бо, кажуть, виходили там, ну, не буду називати підрозділ, виходять такі на сумних щах, на таких бровках, що, ну, полон, ай-яй-яй-яй, бідосі. От виходять азовці, га-га-га-га-га, там, що ти, і так далі. Йдуть, шуткують там собі, ну, наче на прогулку вийшли. Ну, да. Чому так? Чому у вас така, що це? Дух, мабуть, і азовці, вони, знаєш, вони в своїй душі, вони трошки авантюристи, знаєш, це такі пригоди, це гей. Ну, це якесь нове, ну, я не знаю, ну, отак це працювало. Ну, це щиро, чи це маска, захисна історія? Тут хай психотерапевт і так далі скажуть, я тут не можу судити, але, ну, з моєї точки зору, це було щиро. Якраз був це вже весна, це травень. Ми нарешті побачили зелену траву, зелені дерева, бо, ну, такі, вау, йдемо там якраз вздовж заводу, йдемо. Траса дуже класна, вона на березі річки,
І зліва ти так ідеш, піднімаєшся, що зліва такий величезний луг. Довкола річки така краса. І ми просто йдемо і такі, вау, дивись, чувак, блін, як круто. Йдемо такі, на посмішках. Ну, якось, не знаю, страшно не було, хвилювання якось не було. Ми вклоняємося перед нашими захисниками і маємо зараз зробити все, щоб вони нами пишалися з небес, тому що вони віддали найдорожче, і ми, я не знаю, сказати вдячні за це. Це ж нічого не сказати. Нам треба працювати і виборювати нашу вільну країну і розвивати її. Найкраща вдячність – це так прожити життя, щоб їх жертви не були марними. Це найкраща вдячність. От це я намагаюся кожен раз сказати, але коли я слухаю ці рубрики про захисників загинувших, це ж просто нереально. Кожен з нас має тепер прожити кілька життів. Як мінімум. За себе і за того хлопця. Ну, бачиш, ти мудрий, а ми, та я, дівчата сапливі, слюняві такі вже, все, розумієш, що складно це все сприймати. Що полон, рік, що для тебе було найскладніше? І чи були там позитивні якісь-то речі в полоні? Вас куди одразу відвезли? В Оленівку, а потім вже звідти кого куди? Донецьк, Горлівка і якісь там Брянські ще якісь. Але основну кількість привезли потім в Таганрог в вересні 22-го року. Куди ти попав? Таганрог. О, клас. Сезон номер 2 Таганрог. І All Inclusive Resort, да, це найкраще, що могло статися, і отам, напевно, привіт. Причому ми, власне, коли вже їхали кудись, ще невідомо куди, один з росіян, який там нас супроводжував, і ідеї такий, як настроєння. А типу, з усмішкою вони казали? Ну, чи? В масі бували, по голосу було чутно, що такий позитивний настрій. Каже, домой їдете. А ми такі, не можемо знати, гражданин начальник. І такі, ну, якась була трошечки надія, що все-таки їдемо на обмін, може додому повертаємося, там погрузили в машину, там як їхали, це окрема історія. І такі, типу, так, де ми приїхали, можливо, це якийсь аеропорт і так далі. І просто виходимо. І, ну, як виходимо? Нас почали просто відкриватися машина, нас починають викидати. На зустріч. А у вас закриті очі, да. Правильно я розумію? На зустріч тобі одразу кулак летить. Ну, так нас приймали в Таганрогі. Ну і все, і понеслась. Така історія. Такий початок. Ну і потім камерою і так далі. От у мене було питання таке, що ну, намалювати портрет ось цих расистів. Хто вони? Це якась то, ну, бидломаса, це якісь то просто, ну, люди з обмеженими ментальними можливостями, люди обмежені взагалі по життю, знаєш, там, що, mm-hmm. що бачать, там, мінімум, не так, як у нас, слава Богу, і на селі можна поїхати, інтернети, телевізори, гази, шмазу, у нас все є, люди можуть... І вона офігівши з цього, їх це бісить. Як? Що ви кажете, у нас в селі є газ, вони такі, офігеть? Ну, у мене у бабусі по вулиці оптика волокна інтернету прикладено, наприклад. І кран з гарячої води в хаті. І туалет ще в хаті? Ні. Уже так. Да. Ну, гаразд. Їх це бісить. Слухай, честь. От честь у них немає. Оце от те, що... Ну, можна там ображати їх, там, і бла-бла-бла-бла-бла. Але от якщо об'єктивно, от найголовніше, це я честь у них не помітив. Реально. Окей. Благородність. Їх мета. Зрозуміло, ви для них це ворог. Ну, не зрозуміло, чому. Mm-hmm. Так, якщо адекватно розбиратися. Але так, як вони нездорова біомаса, ви для них ворог, ворог перед ним стоїть в вашому обличчі. І все рівно є же етика. Ну, у світі, навіть серед бандитів є етика, навіть серед піратів є етика. Хто як має себе поводити, що можна робити, що не можна робити. В них цього, я так розумію, нема. Тому, власне, слово головне, на якому наголошується честь. Її просто немає. Вона відсутня. Absent. Честь із покинула чат. На диво, до речі, там були в Таганрозі ротації особового складу, і дуже багато заїжджало кавказців. От, скажімо так, якщо серед росіян в відсотковому відношенні більшість абсолютно це люди безчесні, але
зустрічалися, в принципі, ну, адекватні, реально, ну, адекватні, благородні, нормальні люди. Ну, як це проявлялось? Ну, що вони деякі казали? Деякі з них навіть зверталися на ви. Виходіть із камери, обращайтесь, там і так далі. Якщо ти там людина захворіла, просиш ліки, да? Ждіть, ожидайте. Тут первів лікаря, зробили все. Але таке було, ну, просто отак от. Раз, два, три, чотири, п'ять. У Кавказці абсолютно навпаки. У них ви були деякі, ну, люди, які дуже погано себе поводили, але в більшості, ми навіть, я скажу більше, ми навіть чекали, поки заїде ротація з Кавказу. От диво. Але це так. Бо ми знали, що там цей місяць у нас буде, ну, такий, типу, спокійніше, плюс-мінус спокійний. Бо це люди, ну, які проявляли якусь благородство і честь, і вони прямо, ми з ними спілкувалися, коли на Єлянівку заїжджали, то через деякий час вже там ну, так. Розкомунікували і просто виходили з автобуса, курили, з ними отак от спілкувалися. Тобто, ну, вони зі зброєю стоять і так далі. Вони прямо кажуть, ви наші вороги, але ви здались в плен, тому, ну, так. Ми би мали за честь там, воювати з вами, ну, коли у вас було оружие. Оце, серйозно, кажуть, отак і говорили. З Дагестану, да? Да, ми з ними так абсолютно нормально спілкувалися. Кажуть, ну, ви наші вороги, ми хотіли би з вами воювати. Ну, ми з вами воювали тоді, коли у вас було оружие, а зараз ви здались в плен і все. Окей. Ну, навіть їжу нам принесли, до речі. Навіть що? Їжу нам принесли. Дагестанці сіли в машину, з'їздили в магазин і привезли. Серйозно? Воду, їжу там. Ну, ось про це йде і мова, що якщо зараз дивитися на всю цю клоунаду, яка на Росії відбувалася з цими терористами Вагнер, які з терористами офіційну армію та поліцію, і дуже гарно казали, що коли на Ростові чи там де ще там вагнерівці зайшли, то поліціянти і вся ця шайка-лійка, вони просто навіть, ну, здавали зброю і нічого не робили. І Портніков, і, ну, багато інших журналістів казали, типу, ну це ж не на мітингу людей зі стаканчиками пластмасовими бити. Це вже вступати в бій. Ось, а, до речі, на Ютубі зараз можна побачити твою фотографію з полону, як ти повернувся. Ну, ти, ну, просто як труп, вибач, чи дуже хвора людина. Вас не кормили? Вас що з вами робили? Кормили, там? Але калорійність була абсолютно недостатня. Тому, ну, власне, результат на обличчі буквально, причому. Ну, ну то як труп? Нос тотальний. І... Ну, якось організм адаптувався. Спочатку було важко, і там на Оленівці це все почалося, що ви розуміли, підйом о 6 годині ранку, сніданок десь там плюс-мінус в 11, обід десь годин в 5 вечора, 17, і на вечері ми вставали десь о 3 ночі, о 2. Отакий спочатку був графік. Ти абсолютно не можеш адаптуватися, якось увійти якісь темпи. Я кожного дня, тупо кожного дня бачив здорових молодих хлопців, які тупо падали просто в обморок. Он просто стоїть і вирубився, упав. Ну, і що далі просто... з ним робили? Ну що? Ей, включайся. Ну, просто він включився, прийшов до тями, і такий, о, привіт. Я... А, ну, потім це якось нормалізувало, ну, як, вже війшло якийсь графік, просто тут головне питання – адаптуватись. Людина може адаптуватись абсолютно до будь-яких умов, тому, ну, з часом, ну, ти просто звик до цього, де і все. Але калорійне питання, да, воно було. Тобто, їжа по факту була, там, три рази на день, але... Ну, слава Богу, бачити тебе зараз, а зараз у нас фотографія, там, де ти зі спортзалу, де ти шикарно, в принципі, виглядаєш, і... поїв, попив, потренувався. І у мене дуже багато питань, але мало часу. У мене таке буде два питання до тренування одне, а інше, якщо ти можеш сказати, от що найстрашніше для тебе було в полоні? Ну, чи зі тобою, що відбувалося? Не знаю, важко так відповісти. Ну, мабуть, те, що просто ти не можеш повпливати на ситуацію. Якби в Маріуполі все було по-чесному, ти якось впливаєш ситуацію. Типу, по-чесному сказав ти. Ні, ну, в плані, що ти можеш впливати на ситуацію, а тут ти просто сидиш і от, і все. І ти просто заручник якоїсь ситуації, якихось убогих людей. Ну, реально, часом абсолютно убогих людей, ти просто дивишся на нього, ну, не дивишся, там, слухаєш його, там, виконуєш його якісь напряги, там. Чувак, серйозно, ти такий дорослий, а такий дурачок. Ну, ладно. Ну, стоїцизм. Ти просто приймаєш і можеш змінити ситуацію? Ні. Ну, окей. Виходь з цього. Сказав мій мудрий друг, не можеш змінити ситуацію, зміни ставлення до ситуації.
Виключно. Працює от просто 100%. Я знов-таки дивлюсь на твою фотографію в спортзалі, ти фізично, ну, слава Богу, повернувся до нормального вигляду. Ти тренуєшся, ти їж. Тут твоє перше правило тренувань фізичної. Музяка. Без музяки нічого не працює. Ну, взагалі. Слухайте, ну, важливо для тих, хто повертається з війни, повертається з полону і так далі. Перше, слухайте своїх лікарів, бо дуже багато спокус, дуже багато всього хочеться. Знаю, проходив, але обережно, дуже обережно. Слухайте своїх лікарів, слухайте своїх реабілітологів, вони погано не порадять, вони вам тільки хороше бажають, і одразу шукайте психолога хорошого, бо кукуха їде дуже крепко, на яким би ви там сильними морально не були. Тому це важливі моменти. Ну і займайтеся спортом обов'язково, обов'язково. Бо ну, в здоровому тілі здоровий дух – це факт. І воно відволікає, і ну, відволікає, направляє дуже в правильну струю. В мене є кепочка. Ти поза ефіром, тому що вона ж ефір завершиться, підпишеш її. В мене маркер, кепочка, я буду її носити. Я вклоняюся перед тобою, перед захисниками, перед твоїми побратимами. Ви наші герої в прямому сенсі цього слова, просто супергерої. Сергій з позивним «Джедай» навпроти мене був, захисник Азовсталі, Маріуполя. Наш захисник, бережіть себе, займайтеся спортом, готуйтеся до будь-яких ситуацій. До наступного четверга. Обійняв, припідняв. Бекстейдж життя спортсменів та бізнесменів України. У четвер о 20-й. Надя Васіна шоу. Мої гості – це лідери, які змінюють країну.